Гаубиця може стріляти кожні 10 секунд. Уявляєте, це 6 артилерійських прильотів у русні і лише за одну хвилину. Більше цікавого про цю ефективну артилерію розповідаю далі. FH-70 – це самохідна гаубиця, яку почали виробляти ще у 70-х роках одразу три країни – Велика Британія, Італія та Німеччина. Автори гармати планували зробити зручну, мобільну та дієву артилерію з високою швидкістю стрільби. Основне, щоб армійці витрачали якнайменше часу для розгортання техніки. FH-70 повинна була замінити американську 155-мм гаубицю М-114, тому до створення нової гармати були певні вимоги. У FH-70 є змінний допоміжний блок живлення, запас ходу до 30 км без допомоги та більша інтенсивність пострілів. Гармата гатить 3 серії пострілів за 15-20 секунд, тобто 6 пострілів на хвилину. Гаубиця стріляє всіма боєприпасами натовського калібру, тому нині вона на озброєнні багатьох армій Європи – Німеччини, Італії, Великої Британії, Японії, Естонії, Норвегії, Нідерландів та інших країн. Гаубиця складається з кількох частин – самої артилерійської частини, колиски з противвідкотним пристроєм та механізмом, який заряджає снаряди. Важить FH-70 приблизно 9 тонн, довжина ствола гаубиці у 39 калібрів, дальність стрільби до 24 кілометрів звичайним снарядом та до 30 кілометрів активно-реактивним боєприпасом. Максимальна дистанція стрільби FH-70 така сама, як американській гаубиці. Час переведення з похідного становища до бойового – щонайбільше 5 хвилин. Це розгортання, підготовка до пострілу та сам постріл. У FH-70 є власний двигун Volkswagen, який живить гідравліку гармати під час переведення її в бойовий стан або згортання. Загалом гаубицю потрібно буксирувати, але з таким двигуном гармата може самостійно переміщатися на полі бою без тягача до 20 км на низькій швидкості. Це одна із особливостей такої артилерії. Тобто до тягача гаубиця доїжджає своїм ходом. Може їхати під гору, ґрунтовою дорогою та навіть подолає неглибоку річку. Більше про FH-70 дивіться у проєкті «Бомба-ракета» на 5-му каналі.